Сьогодні хмельничани вшановували пам'ять українців, загиблих під час Голодомору 1932-33 років. Колоною зі свічками вони рушили з центрального майдану обласного центру до пам'ятного знаку «Ангел скорботи». Поминальна хода, яка розпочалася на Майдані Незалежності Хмельницького і рушила вулицями міста, зупинилася біля Ангелу Скорботи. Тут відбулася Божа служба у пам'ять за загиблими під час Голодоморів 1932-33 років. Я вже майже 30 років священнослужителі. Звичайно, виголоси на пам'ять майже всіх, зрозуміло, пам'ятаю. А це навіть сьогодні почав виголошувати. Я не знаю, кажуть, сентиментальний стаєш, але на самом деле у мене перед обличчям той мій хутір, знаєте, не виживший на Слобожанщині. Я сам зі Слобожанщини родом, хоча вже понад... Багато, 25 років, 27 на Хмельниччині, вона стала рідною також для мене землею. Я просто уявляю, як це, коли він є хліб, він вродив, але людям його не дають, людям забирають. І з того навіть невеличкого хутора 8 чоловік залишається просто від того, що нема кому їсти. І наскільки я пригадую, рідні і близькі, там бабці розповідали, ну просто жахіє. І навіть розповідали про те, що люди все-таки намагалися якось сюди, до кордону, добратися з тих, щоб поїсти, але їх і тут добивали, били. Це, ну як це не геноцид? Це не може бути. Геноцид – це коли просто знищення величезної кількості народу, заради яких-то там незрозумілих, я б сказав, диявольських ідей. Мого діда репресували, прадіда, гарніше. І саме десь тут його тіло було і заховане. Наше село постраждало від Голодомору досить таки сильно. Село Колибань Хмельницького району. І, звичайно, багато людей вмерли. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».